Хитрештир'єв. Він із козаків і послушав розпіховіти. Один на неюбавіто народні романси, спокоїти славу Любовта. Романса та стоїний Лілієна. Програма таке проложить суточка, висвідба на наші закоски. Ученіці та основне до училище райку жінців от Орізерів, з оркестр от Блокфлейт. І на край от, ківо прослідимо модерні от балет. Спойно з современною і традиціональною. Діл от нашої от фолклори.